Привіт! Ви на каналі The Світ. Лос-Анджелес – це місто, яке наповнене знаками, символами, вулицями, які відомі нам всім із кіно. В цьому відео я покажу вам один із головних символів кіно України нульових років. Бо хто з нас не любить кіно? Та і про Лос-Анджелес ми всі знаємо завдяки телевізору. Одразу скажу, що відео знято не за один день. Не те, що це неможливо, ні, зовсім ні. Але це одна з моїх улюблених локацій в Лос-Анджелесі, і я інколи гуляю тут околицями. Це місце відомо кожній українській дитині нульових років. Я не знаю жодної людини, яка б не дивилася цей серіал. Серіал «Всі жінки-відьми». Усі жінки-відьми. І 8 сезонів події відбуваються саме в цьому будинку. Мені здається, цей будинок – це один із символів нульових років в Україні, чесно. Тому що кожна дитина в Україні після школи в 16-20 вмикала 1+1 і дивилася «Всі жінки-відьми». Чому «Всі жінки-відьми» для мене до цих пір загадка? В оригіналі серіал мав назву «Charm», тобто «Зачаровані». Але, напевно, по тій такій причині, що і серіал «Пантрі Хілл», що перекладається як «Пагорб одного дерева». Але це, власна назва міста, де відбуваються події в серіалі. То треба було залишити так. А на українських екранах серіал з'явився під назвою «Школа виживання». Школа виживання. Але повернемось до «Всі жінки-відьми». Цей рожевий будинок із флігелем на даху і кольоровими вставками на вікнах з'являвся в кожному епізоді серіалу і став частиною наших дитячих спогадів. Хоч події серіалу відбуваються в Сан-Франциско, але практично всі епізоди були відзняті тут, в Лос-Анджелесі. І зйомки в цьому будинку всередині не проводилися. Сюди приїжджали знімати сцени навколо будинку, на подвір'ї чи на сходах. А все інше, окрім окремих сцен на горищі, знімали на студії. Більшість подій відбувалося в цьому будинку, а точніше на горищі. Але знімали це горище не в цьому будинку, а ось в будинку навпроти. Ці заокруглені башточки справді відповідають вікторіанському стилю. Цей будинок у такому стилі не єдиний у своєму роді. Хоча, судячи навіть із серіалу, його дизайн – дивина для цієї місцини. Ви не уявляєте, як я мрію провести вечір у будинку з такою історією. Ви добре обізнані з історією Галлівуду? Я більше обізнана з історією цієї будівлі, ніж її мешканців. Професор викладає в Берклі історію архітектури. До речі, я використовую ваш будинок як приклад в одній зі своїх лекцій. Правда? Розказуєте про дірявий дах і перебої з гарячою водою? Будинок у початковому вигляді був шедевром. Але після землетрусу 1906 року він був повністю зруйнований і його перебудували. В цьому районі є декілька вулиць з такими оригінальними і старими будинками. Деякі з них, як з листівки, доглянуті, охайні і прибрані. Окремі точно потребують капітального ремонту. А будинок, який поруч із будинком, це Сергалі. 8 сезонів. А я дивилася на цей будинок поруч і думала, чого ж він такий страшний? Чому його не відновлюють? І я не знаю, скільки пройшло часу відтоді, як відзняли серіал, до моменту, як цей будинок нарешті в цьому році почали реставровувати. Це просто фантастика. І буде він лялечкою, видно вже одразу. Коли я вперше сюди приїхала, у мене було повне відчуття, що ця вулиця мені знайома. Багато будівель з'являлося в серіалі. Наприклад, ось цей. В цьому будинку жив один із героїв другого сезону. І цей будинок також дуже часто показують у фільмі як сусід ось цього. А ось цей будинок, біля якого я так каряво припаркувала свою машину, з'явився буквально в одному із перших серій серіалу. І він таки був весь прикрашений ліхтарями. Але, бляха, він і зараз шикарно виглядає. Або навіть цей малюк поруч. Чи такої непримітної архітектури будинок вкола за спиною. Але знімали тут не тільки «Всі жінки-відьми». На призьбі цього будинку знімався один із найвідоміших кліпів Майкла Джексона.
Погляньте на це дерево зліва в кадрі. Воно до цих пір є в саду. Величезне, могутнє дерево, яке пам'ятає ще Майкла Джексона. Ну і сам будинок, який ще з часів «Всі жінки-відьми» був у жахливому занедбаному стані. Зараз будинок виглядає краще, але так і не зрозуміло, мешкає там хтось чи ні. Бо нібито каліфорнійські маки цвітуть, але цей дах може ввалитись в кожну хвилину. До речі, про дерево. Ось в кадрі поруч із будинком сестер височить дерево. Якось я гуляла в цьому районі і зловила момент, коли дерево відправляли на заслужений відпочинок. Тепер це виглядає ось так. У фільмі цього ніколи не показували, але в будинку є задні двері. Ось тут. І я собі так думаю, що був би цей будинок на Закарпатті, то всі би заходили тільки через задні двері, а передні були би відкриті тільки на Великдень, на Покрову і колядникам на Різдво. І все. Приємний бонус цього району, окрім будинків, але цей бонус нам не показали у кіно, бо якби події відбуваються в Сан-Франциско, це вид на даунтаун Лос-Анджелеса. І з початку повномасштабної війни на будинку вивісили український прапор у підтримку України. І навіть на будинку навпроти теж висить український прапор. Сподіваюся, підтримка України не обмежується тільки вивісенням українського прапору на самому будинку. Хоч ця місцина – одна з моїх улюблених в Лос-Анджелесі, але це не єдине культове місце зйомок фільмів і серіалів в місті Янголів. Став уподобайку, якщо хочеш побачити окреме відео про місця в Лос-Анджелесі, де знімалися знамениті сцени із фільмів.